Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. На проспекті Центральному прорив труби. Тече вода. Аварійна служба приїхала майже за дві години після прориву. Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру відбулась прес-конференція, присвячена закриттю другого літнього сезону на експериментальній сцені і відкриттю нових театральних сезонів. Колектив встиг і сходити у відпустку, відпочити. І тим не менш, жодного дня не проходило без творчих зустрічей, концертів, прем'єр, вистав, які проходили у нашому літньому театральному дворику. Тож про ці та інші події більш докладно. В Миколаєві завершила свою волонтерську місію організація «Чотири лапи», яка протягом місяця займалась стерилізацією та вакцинацією бродячих тварин. Про це стало відомо під час брифінгу в малій залі міської ради. Три ветеринари, два ловці та адміністратор. У такому складі до Миколаєва прибули представники міжнародної організації. Стерилізували та вакцинували проти сказу 433 тварини. З них 415 собак, інші коти. Ми їх відловлювали на вулицях міста разом з зоозахисною організацією, яка нам допомагала. Це «Фенікс». Також з волонтерами та просто жителями міста, які дзвонили і просили допомоги, тому що хвилювалися, що їх тварин не повернуть на вулиці. Я вважаю, що це був вдалий проєкт і дякую всім, хто долучився, хто допомагав і хто вірив, а не тим людям, які розводили бруд в інтернеті. А на проспекті Центральному прорив труби тече вода. Аварійна служба приїхала майже за дві години після прориву. О 10:20 приїхали представники аварійної служби водоканалу, виявили прорив та перекрили водопостачання розташованим поруч будинкам. Тут проходять комунікації, кабеля проходять, телефони і газ може проходити. Но ми перекрили, воно зараз тече, все кончиться, а ми їдемо далі течку обслідувати. У Миколаївводоканалі пояснили, стався витік діаметром 150 мм. Чекають землерийну техніку. Викликаються представники підземних комунікацій, організовується техніка. Техніка зранку спрямована на інші вже адреси. Тому з відпрацювання інших адрес в оперативному порядку, в найшвидшому порядку буде там організована землерійна техніка, самосвальна техніка. Залежить від характеру витоку, але в залежності від характеру години у 15-17 наші абоненти будуть з водою. Ми це відпрацюємо. І зараз витік діаметром 150 мм усунений, водопостачання прилеглим будинкам відновлено. І до інших подій. В Миколаївському центральному районному суді обрали запобіжні заходи сімейним парам, яких підозрюють у торгівлі наркотиками. Суддя Світлана Гречана з особам, підозрюваним в організації незаконного збуту наркотиків, обрала запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі 264 тисячі гривень. Відносно іншої підозрюваної застосовано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Її чоловікові, який входив до складу зазначеної групи, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 500 тисяч гривень. Нагадаємо, 29 серпня поліція штурмом взяла будинок підозрюваних, де були виявлені наркотичні речовини. І у Миколаєві готуються до святкування Дня міста. На розі проспекту Центрального та вулиці Соборної триває реконструкція частини пішохідної зони та газонів. За тиждень тут буде фотозона. Ідея створити на цьому місці до дня народження Миколаєва фотозону виникла три тижні тому. До її реалізації залучили спонсорів та сили департаменту житлово-комунального господарства. Ініціатором робіт виступив колектив комунальної установи «Агенція розвитку Миколаєва».
Здесь должна быть зона отдыха для молодежи. Тут має бути зона відпочинку для молоді. Власне, не тільки для молоді, для всіх. З можливістю підзарядити мобільні телефони. Зараз вигадали таку лавку дизайнерську в тому місці, де у нас зараз клумба велика. Плюс цю зелену зону облаштувати. І в цілому показати на цій частині скверу, як буде організований далі весь простір сквера, де розташований пам'ятник засновника міста Миколаєва. І в цілому вулиці Соборної. Реконструкція почалась 2 дні тому. Вартість поки невідома. Вже під час робіт обсяг їх збільшився. По цифрам зараз сказати нічого не можу. Той пакет спонсорський, по цифрах зараз сказати не можу. Той спонсорський пакет поки не зрозуміли, тому що тільки зараз вирішили, який варіант лавки буде. Буквально по ходу. Сподіваємось, зробимо і відзвітуємо перед вами за кожну копійку. Ландшафт місцевості прийшлося змінити. Тому що не дозволяє розмістити все так, як ми хотіли. Ландшафт місцевості довелось змінити, тому що не дозволяв розмістити так, як ми хотіли. Тому, наближаючись до цього, довелось зняти 3-4 шари старого асфальту. Дійшли до фундаменту старої взуттєвої фабрики, яка була розташована на цьому місці, зі всіма комунікаціями. Довелось демонтувати. Багато фундаменту було – демонтажу, бетонних робіт, кам'яних робіт. Ґрунт планували вивезти 50-70 тонн, а вивезли вже близько 200. Федір Іваницький – дизайнер. До проекту долучився вчора. В роботі спирався на європейський досвід. Часу у нас небагато, але коли все це робиться експромтом, коли все це робиться швидко, якісь дуже цікаві речі з'являються несподівано. Речі, які потім виявляються найцікавішими, ніж ті рішення, які продумувались протягом тривалого часу. Ми хочемо тут робити фотозону на кшталт тим, які є у європейських містах. Колористика. Наше місто має бути чистим, тому переважатиме білий колір. Сьогодні, станом на 19 вечора, працівники підрядної організації поклали 100 квадратних метрів тротуарної плитки. Працюють з 7 ранку до 9 вечора. За тиждень до 8 вересня мають закінчити реконструкцію повністю. На цьому місці буде також зелена зона, яка повторюватиме контури Миколаєва. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у сквері Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру відбулася прес-конференція, присвячена закриттю другого літнього сезону на експериментальній сцені і відкриттю нових театральних сезонів. Директор театру Артем Свистун підсумував літній сезон. Закриття літнього театрального сезону. Закриття літнього театрального сезону. Другий літній театральний сезон, експериментальний майданчик, літній театральний дворик. Колектив встиг і сходити у відпустку, відпочити, і тим не менш жодного дня не проходило без творчих зустрічей, концертів, прем'єр, вистав, які проходили у нашому літньому театральному дворику. У наступному сезоні працю колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру зможуть оцінити не тільки жителі Миколаєва. І я хочу закцентувати увагу, чим же відрізняється цей сезон від інших. Про те, що ми обласний театр, заклад, комунальний заклад обласний. І ми позиціонуємо себе не тільки як на базі проведення вистав, гастролів, а й по Миколаївській області, і за межі Миколаївської області. Ще в цьому сезоні і за межі України. Арбузинка, Чорноморськ, Первомайськ, Вознесенськ, Южноукраїнськ. Виїжджаємо ось обмінні гастролі. Одеса, Нова Каховка, Кропивницький, Дніпропетровськ, Кам'янське, Дніпро. І їдемо на фестиваль у вересні у Коломию. 5 вересня відбудеться відкриття 85-го театрального сезону. Актори показуватимуть трагікомедію Григорія Горіна за мотивами творів Шолом Алейхема «Тев'є молочник». Це не єдиний дебютний показ наступного сезону. На нас очікує прем'єра за п'єсою Річарда Неша «Продавець дощу». Автор її заявив як комедію в трьох діях. Оскільки драматург є творцем і автором літературного матеріалу, відповідно, він заявляє жанр п'єси. Оскільки режисер є автором вже сценічної вистави, сценічного твору, то режисер заявляє також жанр вистави. Ми заявляємо жанр фантастична трагікомедія в двох діях. У Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру новий головний режисер. Микола Яремків поки знайомиться з колективом. Я тільки що прийшов у театр. Хоча театр цей я давно знаю. Ми ставили тут вистави. Я ставив як запрошений режисер.
І зараз я прийшов у зовсім інший колектив, можна сказати так. За своїм духом. Колектив, який дивиться вперед, який дуже активно, активно планує роботу. У глядацькій залі повно глядачів. Це дуже важливо. Це показник того, що у місті театр активно обслуговує своїх глядачів. Цьогоріч всередині деяких приміщень театру зробили реконструкцію. Ремонт вдалося зробити без залучення бюджетних коштів. Читала дуже довгі проблеми, що за одним столиком сиділи кілька артистів. Зараз у нас у кожного є робоче місце, де кожен артист готується к ролі, готується к виходу. І особливо, коли у нас теж приїжджають гості, обмінні гастролі. Зараз цей год у нас направлений на обмінні гастролі між Одесою, Херсоном, Кропивницьким. Полтава і достойно можна прийняти в наших хороших, качественних, просторних, ярких гримерках. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Також у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі сьогодні на творчому вечорі свою першу виставку під назвою «Мій світ» презентувала 11-річна художниця Єва Мамонтова. Це мій кіт Кеша. Йому 7-6 років. І він дуже безкетник, тому я намалювала його, якби він іноді сидить, так няшний, такі лапочка, а іноді він такий безкетник і любить ганятися за моїм там даним лазаткою машинками. Свого домашнього улюбленця кота Кешу дівчинка малювала олією з натури. Роботи з його зображенням її улюблені. Я дуже люблю тваринок, там хомячки. Я люблю малювати іменно тварини, тому що вони і складні, і не складні бувають, ну, для малюнків. Ще я люблю малювати пейзажі. Два десятки картин, представлених на виставці, переважно написані олією. І є одна – леопард, виконана акварелью. Для дівчинки вона була першою. Був майстер-клас по малюванню акварелью. А після того, як моя дитина 3 часи малювала і принесла цей перший її в житті малюнок акварелью, я зрозуміла, що в неї, мабуть, є талант вірити та стимулювати різними школами, зацікавленістю, другими виставками, книгами про художників, розповіддю про художників, про талановитих людей, які раніше були мало знайомі, але зараз це шедеври. На вечір прийшли друзі та знайомі Єви Мамонтової. Серед гостей і її вчитель. Вона проницательна. Вона прониклива. Знаєте, що таке проникливість? Це дивитися на мистецтво з іншого боку. А не кожному дано, щоб у краплинці знайти щось цікаве. Можна розмірковувати ВО, а результат отримувати нульовий. А можна і в краплинці знайти величне мистецтво. Картина, де є хлопчик з дівчинкою під дощем. Дуже гарно, мені вона дуже подобається. Для Єви Мамонтової творчий вечір став дебютним та співпав із її днем народження. Під час заходу відбувся благодійний аукціон-продаж картини «Африканка». Її купили за 3,5 тисячі гривень. Кошти художниця вирішила направити у притулок для тварин. Виставка триватиме один день – до 1 вересня. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Біла ведмежа, який народився в Миколаївському зоопарку, виявився самочкою. Про це розповів директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчій. В течение последнего времени мы интенсивно ведем наблюдение, собственно, за поведением этого ребенка. И потому как она жительня... Протягом останнього часу ми інтенсивно спостерігаємо за поведінкою цієї дитини. І дивлячись на те, як вона ходить до туалету, можна зробити висновки, що це самка. Якщо це був би самець, то у нього на животі, як і у собак, було б видно статеві органи. А у нашого ведмежа нічого немає. Тому ми зрозуміли, що це самочка. Якби був самець, ім'я було вигадано заздалегідь – Миколка. Але оскільки це не Миколка, то буде Сметанка. Вона отримала вже свій міжнародний номер та занесена до реєстру обліку тварин всього світу під цим номером. І нагадаємо, малюк народився 19 грудня 2017 року, але досі не було невідомо ні його імені, ні статі. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!